Все, что пытаются скрыть от вас политики и чиновники, будем узнавать о них прямо сейчас. В эфире самое популярное политическое ток-шоу страны «Черное зеркало» и я его ведущий Алексей Лихман. Добрый вечер. Давайте начнем сегодня с секретных файлов. Украина наконец увидела документ, о существовании которого она знала давно, но так и не могла его прочесть. Меморандум между Украиной и МВФ. От его пунктов ойкнуло очень много украинцев. Ойкнуло и очень много политиков, особенно депутатов. Они разделились на два лагеря. Одни поняли, что им нужно, будь что, поддерживать эти пункты, которые записаны в этом меморандуме. Вторые задумались о том, куда им податься. Ведь в одном случае их ждет экономический, если не коллапс, то ухудшение экономической ситуации в случае невыполнения этих пунктов. В другом случае выполнение, но значительная потеря рейтингов. Что выберут депутаты? Говорим сейчас. Здравствуйте, дорогие гости. Ну что ж, давайте поговорим об МВФ в законе. Скажите сразу, поднимите руки, кто уже прочел все пункты этого меморандума и изучил их? Я думаю, большинство из присутствующих. А поднимите руки, кто готов поддержать большую часть положений, которые в нем прописаны? С вас и начнем. На самом деле, никаких секретных файлов как таковых и не было. Все в публичной плоскости. Страшилок было действительно много. И до сих пор продолжают пугать этих людей. Продолжают пугать каждый со своей корыстной или бескорыстной целью. Кто-то мечтает о выборах, но мы говорим таким людям и политикам, что не на выборы работать нужно, а на державу. Давайте обо всем по порядку. Первая самая главная страшилка, которую я хочу вот сразу всем перед всей страной опровергнуть, что никакого повышения пенсионного возраста не будет. Потому что есть четкая позиция и премьер-министра Владимира Гройсмана, и вице-премьера Розенко. Об этом говорил и президент Украины, об этом есть консолидированное большинство в зале. Что в нынешних условиях, в нынешних реалиях, когда уровень жизни людей и качество жизни людей не соответствуют, ни о каком повышении пенсионного возраста не будет. Максим, уточните сразу временные рамки, о которых вы говорите. Это не будет этого в этом году или вообще никогда не будет? До тех пор, покуда качество жизни людей будет не соответствовать тем стандартам, которые есть в Европе, вопроса поднятия пенсионного возраста не будет. И не будет подниматься. Я хочу здесь очень важно уточнить. Если судить хоть по ходу наших реформ, то этого тогда не будет никогда. Алексей, речь идет, и в меморандуме, кстати, записано, необходимость проведения пенсионной реформы. Друзья, вот здесь я хочу внести ясность, что наша задача, пенсионную реформу, которая внеслась, вступила в силу в 98 году, в 2001 году, президент еще Кучма обратился к Верховной Раде и Кабинету министров с ежегодным посланием, были проголосованы соответствующие изменения. У нас сегодня формально, по закону, на бумаге, но только на бумаге, действует трехуровневая пенсионная система. Но только кто-то из политиков занимался профанацией, а кто-то перепутал реформу с повышением пенсионного возраста. Мы копнем этот вопрос поглубже, немного позже. Скажите тогда, на чем основывается заявление тех политиков, которые пугают украинцев тем, что в ближайшем будущем пенсионный возраст у нас чуть ли не превысит средний уровень жизни в стране? Друзья, у нас более того, у нас на сегодняшний день 10 работающих украинцев, а на них приходится 10 миллионов работающих украинцев, а на них приходится 12 миллионов пенсионеров. Максим, вы сейчас слышите, как вы не отвечаете на мой вопрос? Я отвечаю на вопрос. Наверное, на какой-то, на тот, который услышали вы. Татьяна Острікова. Может быть, вы на какой-то не так его сорієнтировали. Шановні друзі, хочу щодо меморандуму зосередитись на декількох питаннях. По-перше, питання до уряду. Чому його оприлюднив МВФ англійською мовою, а не уряд українською мовою? І чому він оприлюднений зараз, а не перед тим, як він був підписаний і були прописані речі, які повинен проголосувати парламент без погодження з парламентом? Це перша ремарка. Друга ремарка. Коли ви, пане Олексію, спитали, чи готова я підтримати більшість його положень, я не підняла руку. Поясню чому. Тому що в цьому меморандумі вжиті настільки розмиті формулювання, які дозволяють під ці формулювання підтасувати і внести в парламент будь-які закони. Доведу це на прикладі. Щодо пенсійного віку, що записано в меморандумі? Поступово відкоригувати вік виходу на пенсію і скоротити можливості для дострокового виходу на пенсію. Скажіть мені, будь ласка, що означає поступово відкоригувати вік виходу на пенсію? Як це поступово? В яку сторону відкоригувати? В сторону зменшення, в сторону збільшення? Ужесточіть критерії отримання мінімальної пенсії.
куда ужесточить? Татьяна, извините, а у кого вы это спрашиваете? Это ведь все задачи для депутатов. Вы от меня хотите услышать ответ? Власне, це задача для уряду, тому що депутати не підписувались під меморандумом. Там стоїть 4 підписи, і жодного з них немає від представників парламенту. Хорошо, якщо б прозвучали вопроси представителям Кабміна, їх у нас сьогодні аж двоє. У нас є цілий міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко і замміністра фінансів України Оксана Маркарова. Хто з вас готов почати? Давайте я скажу, так. Справа в тому, це не розмиті категорії, справа в тому, що реформи – це наша справа, дійсно внутрішня справа. І я думаю, що немає ні в цій залі, ні в парламенті людей, які не розуміють, що нам треба збалансувати пенсійну систему. Наша задача – вчасно платити пенсії. Якщо система розбалансована, в цьому році 140, більше 140 мільярдів ми дофінансовуємо пенсійний фонд, наступному ще більше. Це дорога в нікуди, ми повинні провести реформу. І як ми її зробимо, це дійсно наша справа. Тому МВФ не дає нам рецептів. МВФ звертає нашу увагу, що там є проблема. І це наша внутрішня задача таку реформу підготувати і подати на розгляд парламенту. Оксана, ну якщо кратко тоді, який ваш рецепт? Пенсійний возраст можна увеличувати чи ні? І буде ли він увеличувати? Є дуже багато сценаріїв, як можна, скажімо так, налагодити нашу систему. Підвищення – це один з варіантів. Він не обов'язковий, він може бути. Він може бути. Зараз ми, я думаю, найближчим часом, ми вже на такій завершальній стадії наших внутрішніх переговорів в Кабміні, і будемо виходити на більш широку дискусію. Оксана, ну а коли ви обговорюєте можливість повищення пенсійного віку, о якому віці йде річ? Ми зараз це не обговорюємо, я скажу чому. У нас дуже багато ще речей, які можна покращити без підвищення пенсійного віку. У нас дуже багато людей не платять взагалі внески ЄСВ. Це більше 3 мільйонів людей, які на сьогодні в цей кошик не вкладають гроші. А якщо вони не вкладають гроші, а потім отримують, це і є от перша причина виникнення. У нас є пільги, у нас є, тобто є дуже багато параметрів, чому і називається параметрична реформа, які нам ще треба вивести на нормальний рівень, і тоді ми подивимося, наскільки воно знижає. Давайте зразу остановимося, відійдемо немного в сторону, але обсудимо питання пенсії. Люди знають об огромній дірі в пенсійному фонді на сьогоднішній день. Гарантії виконання соціальних виплат в цьому році? Безумовно гарантія. По бюджету 2016. Безумовно гарантія. Тих грошей хватить на виплату пенсії? Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі зарплати будуть виплачені. Для цього вам не потрібна допомога парламенту в пересмотренні бюджету 2016? А справа в тому, що парламент вже надав там таку допомогу. Ці зміни, які були прийняті, і ми дякуємо парламенту за це, вони якраз і дозволять нам і обласним адміністраціям, і військовим всіх забезпечити оплатою до кінця 2016 року. Так, Сергій. Я як член бюджетного комітету хотів би підтримати колегу. Дійсно, ми на цьому тижні проголосували, це було вчора, 7,1 мільярдів гривень, з яких 6,4 пішли на грошове утримання, в першу чергу, військових. Тобто, якби потреба в цьому була, то логічно було би, щоб Міністерство фінансів і уряд нам ці пропозиції внесли. Оскільки цього не було, значить, ми справляємося з своїми можливостями. Сергій, вопрос сразу ко члену бюджетного комітету. О бюджеті 2017 поговоримо немного позже, поэтому эту тему отставляем во времени, там, на полчаса, на час. Выполнение бюджета 2016. Какие еще есть дыры в бюджете нынешнего года? Особенно, в первую очередь, меня волнует выполнение социальных стандартов, которые нужно закрывать очень срочно. Поки що все йде відповідно до планів. Тобто, як і планується, на 10% буде підвищена з 1 грудня мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, ніяких поки що проблем немає. Можуть бути питання по дохідній частині бюджету. Вони очевидні, тому що приватизація не відбулася. А якому недоборі зараз по доходам йде річ? В бюджет 2016 року закладено 17,1 мільярдів гривень на приватизацію, вона виконана на 70 мільйонів. Тобто це проблема, яка в нас є. І, власне, перекидки, які здійснює постійно бюджетний комітет за погодженням з уряду і наслідують, що ми тут. А як удається перекривати діру від тих грошей, які були заложені по спецконфіскації, яка так і не заробітала? Закон не прийнятий. Поки що ми справляємося. Поки справляєтесь. Ніколай, а ви теж член бюджетного комітету? У вас такі ж радужні коментарі будуть? Я би хотів буквально кілька слов. От дивіться, ви говорите о такому дефіциті пенсійного фонду. Але він взявся, такий дефіцит у нас з'явився, тільки в 2016 році. А что, после... раньше не было дефицита пенсионного фонда? Там всегда был. Всегда был дефицит. Что, впервые за него взялось? Можно так, я закончу, господин? Нет, ну, просто в таком объеме, вы со мной согласитесь, он стал в 2016 году, когда правительство доблестно практически убрало ЕСВ, единый социальный внесок. И основной как бы посыл был, что у нас заработные платы выйдут из тени, что у нас увеличатся поступления в бюджет,
В результате фактически этого не произошло. При этом правительство говорит... Одну секундочку. В результате правительство говорит о том, что дефицит пенсионного фонда и дальше будет расти, и поэтому нам надо выполнять требования МВФ. И как бы вы ни говорили, вы знаете, я когда вот сейчас вас слушал, я вспомнил такой был хороший фильм, теперь уже он фактически, наверное, запрещенный, там Гафт играет, он запрещенный актер, назывался он «Визит дамы». Там приходит Васильева и говорит, продайте мне, показывать по закону продайте мне жизнь Альфреда Ила за миллиард долларов. Как раз в таком же стиле. Николай, вот, вы сейчас точно не рискуете? Цитировать по закону можно? Я думаю, что как бы, пока у меня есть депутатская неприкосновенность, я думаю, что еще можно. Я думаю, что вы... Смотрите, и точно по такому же принципу. Сейчас представители БПП говорят, что никто ничего не будет делать. Потом пройдет... И до Нового года действительно никто ничего не будет делать, потому что ж рейтинги завалятся. Потом после Нового года выйдут представители разных политических сил и скажут, не, подождите, ну без этих требований МВФ страна просто погибнет. И будет практически как в фильме про Альфреда Ила, когда Альфреду Илу предложат самому лишить себя жизни для того, чтобы спасти всех остальных жителей от разорения. Вот примерно так же вы хотите, сделать, уважаемые коллеги. Не накликайте беду. Примерно так же вы хотите сделать. Я дуже коротко. Проблема в пенсійному фонді почалася задовго до 2016 року. В 2016 році збільшився цей дефіцит, тому що ми знизили ЄСВ. Це було правильне рішення. Ми дали бізнесу трошки подиху, ми дали поштовх. І я хочу сказати, що зниження ЄСВ поступлення менше, ніж те зниження, яке ми дали. Тобто поступово ми бачимо позитивну тенденцію. Ці кошти додаткові пішли на підвищення зарплат. Так, немає такої масової детінізації, вона ніколи не буває за рік. На це піде рік, два, три, але це поштовх для розвитку бізнесу. А економічне зростання дасть нам можливість через рік, два, три все-таки вийти на кращі результати. Так що це правильне рішення. Олександр, а можливо це економічне зростання без очередного транша от МВФ? Вы знаете, мне очень странно, когда мы слушаем от коллег по поводу того, что меморандум должен как бы, определить конкретные цели, задачи, то, что должен правительство делать, в какой сфере, как реформироваться. Мне кажется, что когда мы дискутируем о вопросе пенсионного фонда, мы должны говорить, устраивает ли нас, когда пенсионный фонд и когда дыра в пенсионном фонде 150 миллиардов, которые мы покрываем с госбюджета. Он никого не устраивает однозначно. Именно поэтому мы говорим про реформы, которые надо провести, необходимы в пенсионном обеспечении. И с этим все должны быть согласны. Когда мы говорим про доходную часть государственного бюджета, как раз те реформы, те изменения, которые происходят, они и позволяют нарастить доходную часть государственного бюджета. Таможня, поступление от бизнеса. То есть это те вещи, которые нам позволяют компенсировать в том числе ту часть, которую мы не добираем, да, действительно, за спецконфискацию. С этим никто не спорит. Но мы должны понимать, что меморандум МВФ и программа МВФ – это не панацея, это не национальная программа реформ. Это тот переходной барьер, который даст нам возможность усилить национальную экономику и выйти на нормальный дальнейший рост. Ну, если не панацея, то, по крайней мере, весь этот меморандум мне, например, напомнил чуть ли не коалиционное соглашение новое, если честно. Алексей, можно один маленький вопрос по поводу доходной части бюджета? Только маленький, маленький ответ. Действительно маленький. По поводу приватизации. Вот вы собираетесь продать Одесский припортовый завод за 150 миллионов долларов. При том, что предыдущие правительства собирались его продать минимум за полмиллиарда. Скажите, пожалуйста, это адекватная цена за такое предприятие, которое золотое? Коллеги, давайте не манипулювати. Никто не продает припортовый завод за 150 миллионов. Это его оціночна стоимость, которую вы декларировали. Оціночная вартість завода будет визначена рішенням уряду, коли уряд затвердить умови и ціну стартову ціну приватизації. До цього часу рішення відповідно уряду не прийнято. То давайте не маніпулювати. Рішень прийняв відповідне. Мы не будем останавливаться на теме приватизации. Тема приватизации – это большая тема, которую мы планируем обсуждать, наверное, в общем-то, минимум час, но в следующей программе. Да. А не пенсионной реформой только страшен текст меморандума, который появился. Там еще очень много есть пунктов, выполнение которых грозит нашим политикам, повторюсь, потерей рейтингов среди населения. Пенсионный вопрос, понятно, что один из самых больных. Второй вопрос. Земельный рынок земли, который, как я понимаю, вы уже провалили. Я правильно понимаю или нет? Нет, подождите, меморандум. Нет, покажите. В требованиях МВФ, к выдаче четвертого транша Украина должна была успеть. К концу сентября Кабмин должен был подать законопроект о рынке сельскохозяйственных земель в Верховную Раду. Не подал. Верховная Рада в это время
извините за выражение, но тышком-нышком, без объявления войны, провела продолжение моратория на продажу земли еще на один год. Мы уже кукиш показали МВФ или еще только намекнули, что можем не выполнять его требования? Алексей, давайте, спасибо. Сергей. Давай, а я после Сергея. Если разрешите, я хотел бы остановиться на теме пенсионной реформы и пенсии. Я внимательно слушал ваш разговор, эту беседу. Людей в хороших костюмах, прекрасно выглядят. Но вы же помните, что вопрос я задал на рынке земли, Сергей. Можно? Я хочу вам сказать следующее. Это, конечно, очень хорошо, что здесь некому было до того, как я пришел, как бы начать говорить правду. Вот, и вся эта ваша... Нет, подождите, но это ведь так. Мы заждались, Сергей. Да, и вся эта ваша дискуссия, а в народе болтовня, свелась к тому, что ой, как хорошо, что мы повысим на 10% в этом году пенсии и зарплаты. Слушайте, а есть вообще пенсия и зарплата? Такое понятие в этой стране. И разве вице-премьер, замминистра финансов не знает, что мы давно находимся вне системы координат Организации Объединенных Наций, что касается доходов граждан? Ни в одной стране мира, нету такого низкого уровня дохода граждан. Люди не могут выживать. Подождите. Подождите. Так, пожалуйста, закройте рот и послушайте, что я скажу. Так вот, я хочу следующее. Пенсии в этой стране нету. Это не пенсия. 1000 гривен – не пенсия. 2000 гривен – не пенсия. Не мог за 25 лет, за 60 лет простой обычный человек, бабушка, дедушка, заработать 2000 гривен, построив фабрики, заводы, построив дороги. Это первое. Второе. Мы сегодня строим таким образом пенсионную систему и страну строим таким образом, что вот эти дети не будут иметь пенсии. Сергей, это я сейчас немного поубавлю. Страна банкрот, пенсионный фонд банкрот. Я сейчас немного ваш пыл. Вы ошибаетесь, если думаете. Вы ошибаетесь, если думаете, что люди не... Если вы ошибаетесь, если думаете, что люди не обвиняют в своих низких зарплатах и пенсиях, и вас в том числе. Меня раздражает вы представитель то, что власти. Эта тема сейчас обсуждается в таком тоне, понимаете? Меня раздражает то, что эта тема сейчас обсуждается в таком тоне, как будто все спокойно. Да не спокойно. Люди умирают от голода. Люди приходят в мои приемные и плачут. Люди пишут по 500, по 600 писем в день. В день. Это простые обычные пенсионеры. Что вы сделали для того, чтобы у людей душа повысилась и сердце пенсия болит и зарплата? За несчастных людей. Что вы конкретно, как Сергей Каплин, сделали для изменения этой ситуации? Я предлагаю назначить немедленно досрочные выборы. Стоп. Пусть Владимир Гройсман идет на выборы и получает мандат доверия людей. У него сегодня, он на самом деле, этот несчастный пример, заложник ситуации, когда Народный фронт в Верховном Совете шантажирует разными законами, досрочные выборы. И он не имеет коалиции. Следующее. Дайте я закончу, и можете обсуждать. Дорогие дальше, граждане, потерпите, хотите. Пожалуйста, у вас заберут 1 миллиард гривен на досрочные выборы по рецепту Сергея Каплина, а пенсии вам потом подымут, я может быть. Это сказано Сергеем Каплиным, извините. Я гарантирую, в первый месяц после выборов верну 20, 21, нормально. Спасибо. Дальше, я скажу сразу о земле. Слушайте, какой цинизм был там позавчера, когда мы принимали это решение. Просто оголтелый цинизм. Почему они приняли решение о том, чтобы отменить мораторий? Ведь по одной простой причине. Вы не договорились, как вы ее разделите после того, как отберете у простых граждан. И поэтому приняли такое решение. Я считаю, что пришло время действительно для внеочередных выборов. Нам нужна реальная перезагрузка. И в результате этой перезагрузки этот мораторий должен быть принят. Несмотря на то, что хочет Международный валютный фонд. Принят. Бессрочно. Землю крестьянам, фабрики рабочим. Вся власть рабочим, цитируйте правильно. Да, Алена Штрум. Дякую. Я кстати, хотіла... голосували вчора за продлення мораторію. Я голосувала особисто за продовження мораторію. Я не бачу зараз іншого виходу. Я б хотіла трошечки повернутися до конструктиву. Я не буду говорити так голосно. От Таня задала перше питання, чому ми не побачили українську версію меморандуму. Це важливо, тому що на англійській я прочитала і люди прочитали, але там є можливості для маніпуляції, там є неточні терміни. Чому ми від уряду не побачили цей меморандум? А я нагадаю, що буквально от Юлія Володимирівна на декільких погоджувальних радах казала про те, що ми записали запит в Міжнародний валютний фонд.
попросили їх опублікувати меморандум. Перевести? Ні, опублікувати. Це було до опублікування. І вони сказали про те, що за нашими правилами ми це не можемо зробити, якщо уряд країни, з якою ми його підписали, проти. От я не розумію, чому уряд був проти. Ну тепер, слава Богу, ми його побачили, і тепер у нас дійсно є питання, але в меморандумі там дуже багато попередніх умов. Тобто це були умови, які вже підписали до отримання траншу. Тепер вже гроші отримали. Да? І от ті умови, що ви зараз говорите, їх треба виконувати, бо якщо уряд їх не виконає, і якщо парламент не допоможе уряду їх виконати, то довіра, яка до України і так дуже низька, вона ще більше опуститься. Ось чому історія. Оксана, об'ясніть нам, пожалуйста, от ті условия, які ми обсуждали на цій неділі, це условия на будущие транши или условия, которые нужно еще выполнить за уже выполненные? Ні, звичайно, це на майбутнє. Дивіться, в меморандумі є дуже чітка процедура, є різний статус, скажімо так, ну, вимог. Чи умов отримання. Є попередні заходи, які обов'язково треба виконувати. І наші попередні заходи, вони всі є попередніми заходами до наступного перегляду. Наступний перегляд у нас буде, коли приїде наступна місія, а так як у нас бюджет на 17-й рік, це одна з, скажімо, обов'язкових умов наступного траншу, перегляду, його відповідність програмі, то ця місія буде приїжджати вже в наступні місяці, і до грудня місяця ми будемо обговорювати ці питання. Є дуже багато в тексті дійсно дат, там, до якогось числа розглянути, подати. І я хочу ще зауважити, думаю, що якщо ви звернете... Я думаю, що Україна ніколи нічого в час не робила. Ну, дивіться, це ж МВФ, це ж не Цербер, який, тобто, ми ставимо ці дати, ми туди ставимо. Ми ставимо ці дати, в які ми вважаємо, що ми підготуємо і подамо. Є об'єктивна реальність, є речі, які втручаються, є законопроекти, які обговорення вимагають більшого. Там ніде не стоїть ухвалити законопроект, тому що МВФ розуміє, що парламент, який не є стороною, ми не можемо примушувати парламент, ми можемо підготувати законопроект, подати на розгляд, переконувати парламент. І тому, відповідно, тобто є жорсткі норми, а є норми, які можна обговорювати. Я просто коротко завершу, колеги. Ну, насправді, МВФ не Цербер, ви праві, МВФ кредитор. І, звичайно, він буде виставляти умови, як умови жорсткіші, щоб повернути гроші. А ви, як уряд, маєте якраз вести переговори, щоб умови були полегшені. Так от мене турбують деякі умови реально. Ну, тому що, коли ми говоримо, наприклад, про ринок землі, то дійсно законопроект щодо обігу земель треба було подати до вересня, там, цього, до кінця вересня. Цього не було зроблено, але далі дата, до кінця грудня цього року парламент має його ухвалити. Да? І ми, звичайно, зможемо казати, що парламент там уже провів мораторій, уже там це очевидно не ухвалить, але довіру до нас це не відновлює, колеги, і це дуже важливо. По приватизації також найбільші підприємства можуть Тарас, бути, колеги, по приватизації також у нас до грудня мають відбутися важливі рішення. Ти вчора проголосувала саме за це рішення, що мораторій продовжено до прийняття рішення про обіг ринку земель, але не пізніше 1 січня 2017 року. Тобто вчора 297 депутатів підтримало положення меморандуму МВФ щодо ринку землі. Один в один. Як в меморандумі записано, те проголосовано вчора в мораторії. Тобто 297 депутатів Верховної Ради вчора підтримало положення меморандуму МВФ по ринку землі. Один Тарас, в один. Абсолютно ні. Абсолютно так, ні. Один де, один, законопроект, що там де законопроект мораторій уряду про обіг земель? До прийняття рішення про закон про ринку землі. Ви самі собі протирічите. Ви кажете, що Міжнародний валютний фонд виставляє жорсткі вимоги до уряду, а уряд має протидіяти, якщо вважає, що ці умови неприйнятні. Власне, не подання до кінця вересня проєкту закону про обіг землі і є реакцією уряду, я так розумію, на Міжнародний валютний фонд. Це не виконання міжнародного договору. Свободного ринка землі в цій країні ніколи не буде. Це соціал-демократична, соціалістична країна. Никогда этого рынка. Все будет лежать народу. Ой. Все будет лежать государству. Мы построим нормальную систему. Мы разгоним этот парламент. Мы изберем нормальное новое правительство. Вся власть рабочая. Власть будет новая. Земля власть крестьяна. Будет в руках простых рабочих и простых людей. Земля крестьяна. Поэтому разговор это Международного валютного фонда. Влады я за. Хорошо. Международного валютного фонда. Землей это разобраться не могут. Пенсионный возраст. Дорогие зрители, с землей, как вы видите, разобраться никто не может. Давайте поговорим о следующем очень важном пункте для вас, который, наверное, вас волнует на сегодняшний день побольше, чем оборот и рынок сельскохозяйственных земель в Украине. Корректировка параметров соцпрограмм, в том числе формулы расчетов размера субсидий. Вот что вас может ждать в случае принятия соответствующих законопроектов для получения очередного транша МВФ. А корректировка в какую сторону? Уменьшение или увеличение?
А также как с пенсионными. Это риторический вопрос, скажите. Речь идет о том, что у нас давным-давно ведется дискуссия. Наверное, для политиков он риторический, но на сути для тех, кто необходимо монетизировать. И об этом стоит задача, которую мы поставили перед собой, что до конца весны 2017 года внедрить реформу, чтобы люди могли получать деньгами эту субсидию, а на сэкономленные деньги уже тратить на утепление фасадов, на замену своих окон. Деньгами, да. А не просто субсидией. Я, кстати, сейчас хочу речь сказать, идет о 52 миллиардах гривен, которые пока есть речь в проекте бюджета на 17 год. Речь идет о 120 миллиардах гривен, которые сегодня мы уже экономим. Потому что я хочу напомнить, Сереж, одну секунду. В какой стране? Минуточку, Сережа, это очень важно. В Украине. За ваши деньги можно украинцы имеют право знать правду. Украинцы имеют знать правду, а не только страшилки со слов популистов. Хорошо, если вы так ратуете за монетизацию льгот, я тоже считаю, что, наверное, это выход из ситуации. Цены на рынке. Если вы так хорошо разбираетесь в этом вопросе, семья из 2-3 человек, вы можете примеры привести? Сколько людям четко будет выплачиваться? Во все ли месяцы года? Или только в период отопительного сезона? О каких суммах идет речь? О сотнях или о тысячах гривен? Во-первых, люди должны понимать, какими суммами они будут оперировать. Хватит ли им на утепление фасада? Говорю с того, что конкретными цифрами, начиная с больших государственных цифр и заканчивая бюджетом каждой семьи. Откуда деньги? Ответ очень прост. Первое. В 2014 году дотация НАК «Нафтогаз Украины» составляла, на минуточку, вдумайтесь, 170 миллиардов гривен. 170 миллиардов гривен. В этом, в следующем 2017 году, дотация НАК «Нафтогаз Украины», посмотрите так, закон о бюджете, ноль. Впервые в этом году НАК «Нафтогаз Украины» выходит в прибыль. Слушайте, сейчас то, что скажу я. По большому счету, простому украинцу абсолютно все равно, кто из коррупционеров, или если вы намекаете на коррупционные схемы, кто из коррупционеров стал меньше воровать, а кто больше. Ему больше болит то, что дается ему. Больше ему от этого... Не досталось в этом году. Сколько достанется в следующем? В разрезе каждой семьи. Тобі підказка. У нас на сайті Кабміну є розрахунок на кожну родину, скільки зекономить кожна родина. Зайдіть на сайт Кабміну, там є розділ. Приблизно, на яких цифрах йде речь? Я відвечу, що та сім'я, яка платить житлово-комунальні послуги, розміри якої перевищають, ніж 15% від її общих доходів, больше, чем эти 15% платить не будет. Но из этих 15 можно экономить. Когда будешь получать карточку от банка, пластиковую, и не для того, чтобы ты прошел там пропил или если на сигареты на себе это потратил, а конкретно тратишь на тепло, конкретно тратишь за воду, за свет, за электроэнергию, за квартиру и за вывоз твердых бытовых отходов. Разницу сэкономленных вещей. Сэкономленных вещей. А вы нам не мешайте, мы напишем. Вы не мешайте, мы напишем. Нет, послушайте. Вы уже подписал, я перепрошу. 17-го года. Уряд, насправді меморандум, это дуже серьезно з МВФ. Юра, дуже серйозний документ. Я понимаю, что 170 мільярдів. Уряд взяв на себе дуже серйозні зобов'язання на українську державу, антисоціальні зобов'язання. По пенсійній реформі він взяв зобов'язання закривати катастрофічний борг пенсійного фонду за рахунок кого? За рахунок пенсіонерів. Бо реформи, про які ви кажете, я, наприклад, їх жодної не бачив, які би наповнювали державний бюджет. Натомість ви 2 роки вже поспіль обкрадаєте кожного пенсіонера, не індексуючи мінімальну пенсію. І в цьому році ви закладаєте індексацію пенсії меншою, ніж буде реальною інфляція, а не та, яка ви написали в проєкті державного бюджету. Те ж саме стосується і кожного із пунктів, які є в даному меморандумі. Фактично, уряд підписав чергове ярмо на український народ. І тому уряд або повинен дуже серйозно взятися, і тому не публікувався, взятися за роботу по перегляду меморандуму, тому що цей меморандум – це реальна загроза Україні, тому що він несе в собі
чергове збідніння кожного українця. Він несе за собою бідність. А бідність – це смерть українців, які сьогодні вже вмирають від голода. Якщо ви говорите о ярмі, ну це ярмо на свою шею може і не вішати. Ми поняли ваш вопрос. Уряд має чесно сказати і почати роботу по перегляду цього меморандуму. Реальний має бути. І не коштує мільярд доларів життя українців громадян. Ні один із цих законопроєктів не набере навіть 226 голосів, скоріше всього, по ситуації на сьогодні. Ну тоді ми більше ніколи не отримуємо наступний транш, розумієте? От об этом я хочу спросить. Або будемо змушувати змінити прем'єра, тому що він не виконав меморандум. Ви ж, скоріше всього, прогнозуєте, що всі ці законопроекти прийняти не будуть. Скільки ми протягнемо без очередного транша? Я думаю, що, по-перше, наші люди розуміють набагато більше, ніж ми думаємо, вони розуміють. Вони все прекрасно розуміють. І не треба лякати їх антисоціальними. Я теж розумію, але 70 років на пенсії не хочу. Не треба їх лякати антисоціальними якимись речами чи ще чимось. Вони взяли поки що усні зобов'язки. Правда полягає в тому. Це гібко ще, йолки зелені. Звичайно. Це відверта брехня. Давайте так, 67 років там немає. Знаєте, коли така мова йдеться про пенсійну реформу, питання в чому? У нас є 150 мільярдів дира в пенсійному фонді. У нас зараз є пенсії дійсно по тисячі. І нас це влаштовує. Коли ми записуємо, що нам треба реформувати пенсійну систему, коли уряд виходить з ініціативами по реформі, щоб була людина, яка працювала все життя, отримувала нормальну пенсію, нам кажуть, ні, давайте залишимо все, як є. Навіщо нам приписувати реформи? Давайте ми отримаємо тисячу гривень. Де в меморандумі 67 років? Може, спочатку закон про реформу пенсійну, а потім ви берете зобов'язання? Березні ми говоримо про пенсійну реформу. Все, точка. Давайте все влаштуємо. А не легше припинити контрабанду на кордоні, раз. А не легше припинити, почекайте. А далі. Хорошо, я вам просто скажу одну річ. Просто приклад. Давайте, от ви, віце-прем'єр, дайте мені тут слово, що ви розберетесь. Елементарна ситуація. Я тільки що повернувся з Полтави. Підвищують проїзд полтавцям до 5 гривень. А що ви там робили на сесійній неділі? Зараз вам скажу. Причина. Сергій, ви зібрав міський голова засідання? Всіх власників маршруток. Ну так, по-простому буду говорити. І сказав, раніше ви з кожної маршрутки платили 500 гривень. Я вам піднімаю до 2500. А ви піднімайте для людей на 5. Давайте зробимо реформу в цій сфері. Перше. І країна поверне собі так у кожному місці. Давайте подивимося по реформі митниці. Єдине вікно є. Оріхи. Скільки ми говорили про оріхи? Вирішили. Митна сотня. Вирішили. Зараз починається потужна реформа з американцями. Тиждень тому ми мали план заходів, який буде затверджений урядом, який спрямований, щоб повністю переснастити всі митні пости. Подивіться на той законопроєкт, який був направлений. Ви робите більше, ніж ви задаєте питання для того, щоб ви хвилина на засіданні уряду на нараді по податковій повністю підтримали цей план заходів. Можна вопрос зараз брехати? Можна вопрос? Ні, давайте про митницю не будемо. Ізвиніть, ми все время уходимо від розмови о транші слідуючому МВФ. Підвищувати пенсійний вік, поборіть корупцію. Поборіть корупцію. Ваш прогноз. Вот вы услышали много мнений, да? Удастся принять хотя бы один из этих законопроектов? Или украинцы пока могут спать спокойно, что на их жизни это никак не отразится? Велика американская революция началась с гасла «No taxation without representation». У нас 4 чоловіки, 3 з яких призначені коаліцією, джентльмени, які її представляють, підписали в тайні від Верховної Ради, від українського народу документ, який Рада виконувати не буде, а народ, коли побачив, був в шоці. Що означає? Ми не будемо приймати ці закони. Там є багато інших нормальних кроків, які є нашою програмою дій. У нас пропозиція до уряду. Не треба ховатися від Верховної Ради України. Ми також хочемо добра цій країні. Ми хочемо приймати ті закони, які вирішать ці проблеми. З дефіцитом пенсійного фонду ми розуміємо. З відсутності механізму для ринку землі ми розуміємо. Але більше спілкуйтесь з нами. Нема вас коаліції? Окей. На цьому тижні ми всі разом, коаліція з опозицією, прийняли кілька нормальних законів. Ось тут не змогу не вступитися за уряд, ви говорите, не прячтеся від нас, але іноді нам кажеться, що прячеться все-таки Верховна Рада. При прем'єрі Гройсмані, кстати, міністри стали краще ходити на день зустрічі по п'ятницям, на день відповідей уряду. А от депутатів там... К сожалению, але 1 вересня вони підписали цей закон. За 4 роки ми підписали соглашення з профсоюзом. Андрій Ільєнко, ваше мнение. Я скажу. Ні, ви не Андрій Ільєнко, ви зараз не скажете. Я думаю, що можна дуже багато говорити про цей документ, тому що насправді абсолютно більшість пунктів, які там є, вони, на мій погляд, є абсолютно неприйнятними. Але я би хотів зосередити увагу, про це було сказано, але небагато.
Приватизація – це надзвичайно важлива річ, яка в наших умовах сьогоднішньої країни, яка знаходиться в економічній кризі, яка знаходиться в війні. І враховуючи, що у нас насправді лишилося, якщо порівнювати з іншими європейськими країнами, куди ми прагнемо, де набагато більша частка державної власності, наприклад, в Німеччині, в Швеції, Франції, набагато більше, ніж в Україні зараз. Але нам кажуть, продайте все зараз під час війни за безцінь. Ну, це грабунок чистої води, це мародерство. І мені здається, що в принципі не можна під час війни цим займатися, бо це неліквідно, це неможливо навіть оцінити адекватно. А по-друге, не можна продавати в жодному разі стратегічні і прибуткові підприємства. Це просто маразм, це ніхто в світі цього не робить. І коли нам розказують про те, що ми маємо робити, то ми маємо дивитися на те, як ці країни в себе роблять, а не що вони нам розказують. Бо це зазвичай дуже різні речі. Нам вони розказують рецепт для бананової республіки. Все продайте, ми купимо або ще хтось купить, ми будемо вами керувати. А ми маємо дивитися, як вони в себе зробили. От я щойно навів приклад цілий ряд країн, в яких не така ситуація, як в нас. І вони виводили, до речі, свої економіки на той рівень, який в них зараз є. Якраз через створення дуже сильних корпорацій, через в тому числі вплив державної власності. Дивіться, якщо б у нас була, послухайте, знаєте, при їхній тривалості життя і з тою системою соціального забезпечення, яка там є, це, ну, м'яко кажучи, неприрівнювані речі. Просто якщо ми подивимося, наприклад, таких країн, які, наприклад, мали дуже погані стартові умови, набагато гірші, ніж Україна, наприклад, Південна Корея. Вони не починали з повної лібералізації, з того, щоб все розпродати. Вони створили потужні корпорації, які суперпротекціоністські закони захищали свій внутрішній ринок, розвивали, і потихеньку виходили на рівень. Якби вони зразу все розпродали і ніякого не мали би державного контролю, вони б дали були б банановими республіками, як в Африці. От і все. Але коротко, що всі названі країни дійсно не такі, як наша. В жодній з цих країн, включаючи Корею, немає на державних підприємствах такої величезної корупції не було. Так не ставте корупціонерів туди, слухайте. Так ви призначили туди всяких смотрящих, кумів, сватів. Не призначайте туди. Зупиніться, будь ласка. За останні... Не призначайте корупціонерів, проведіть відкриті конкурси, не призначайте смотрящих, і ми проводимо відкриті конкурси, але на 3000. Які вони попризначали. Колеги, це маніпуляція. Ви ж не робите цього нахрен. Де написано, що все розпродати? Давайте подивитися той же меморандум МВФ. Давайте подивимося останні законодавчі зміни. Незалежні наглядові ради, незалежний менеджмент державних компаній. Подивіться пропозицію. У нас дискусія не між тими, хто за меморандум, хто проти. У нас дискусія між тими, хто його не читав і хто його читав. 100%. У нас рік англійської мови оголошений в цьому році в країні. Читайте, вивчайте англійську мову. Я розумію колег, що треба українська версія. Тому я зробив запит. Я сьогодні з трибуни Верховної Ради зачитали запит народного депутата Сергія Рудика, щоб Міністерство фінансів оприлюднило офіційний переклад. Але дійсно, нюанс. Перше, в нас за офіційний переклад відповідає не Мінфін, а МЗС. Тепер я хочу трошки підтримати уряд, тому що покритикували, хочу підтримати. Там є дійсно позитивні речі, які, наприклад, всі антикорупційні заходи, тобто завершення є декларування чиновників, там посилення ролі НАБУ, там надання йому права самостійно прослуховувати. Це все окей, ми це підтримаємо. Ліквідація податкової міліції. Супер, молодці, що дослухалися до наших ідей. Передати податкову міліцію, цю ліквідувати, створити новий орган під зонтиком Мінфіну, щоб були в нього зовсім інші функції і зовсім інші люди з іншою ментальністю там працювали. Окей, супер, ми це підтримуємо теж. Але, друзі, ну, давайте говорити, що там є відверто сміхотворні речі. Ну, наприклад, ви говорите, що там немає, ми ухвалимо законодавство. Але там якраз стоїть англійською мовою дослівно, ми ухвалимо до кінця грудня законодавство пенсійне. Ну, це смішно. Коли ми читаємо, що до кінця поточного місяця, жовтня 16-го року, завершиться реформа ДФС. Ну, мені це смішно читати. Ми що, з ДФС прибрали корупцію? В нас що, на митниці немає отакої діри? В нас що, не беруться відкати за відшкодування ПДВ? Про що ви говорите? Ну, це смішно. Ми говоримо про те, присутствуючі депутати, я сейчас попрошу. Присутствующие депутаты, поднимите, пожалуйста, руку, кто готов поддержать большинство из тех законопроектов, которые нужно будет голосовать.
Так немає законопроекту. Просто. Вопрос риторический. Поднимите руку или нет. Вы знаете требования. Вы готовы поддерживать эти требования? Выполнять эти требования? Вы готовы по состоянию на конец этого года? Кто? Кто поддерживает это? Кто поддерживает реформы? Поднимите руку. Даже с таким оптимистичным... Но... Здесь хочу обратиться к зрителям. Мы навіть не розуміємо. Это не означает, что вы должны выдохнуть спокойно. Я спросил до конца года. Все из присутствующих знают, что до конца года финансовых катаклизмов и больших потрясений, в общем-то, наверное, ждать не приходится. А вот какую песню запоют депутаты после того, как вам придут первые платежки, после того, как нужно будет пережить зиму и после того, как мы войдем в весну? Прогнозы на нее очень нерадостные. Не побегут ли они дружным строем убеждать нас в том, что выполнять требования МВФ нужно? Как могут измениться настроения политиков? Я хочу спросить не у них, они не признаются, а у наших экспертов, которых у нас сегодня очень много. И сейчас вот, наконец, блок ответов ваших. С кого начнем? Прошу. Чому питання до наших шановних тут політиків і до вас. Чому ми говоримо, що весна якась буде дуже складна? Ви знаєте, у нас МВФ прогнозує, незважаючи на ампутацію 20% промисловості в країні, прогнозує на 2017 рік 3% зростання. Це достатньо непоганий результат. Цього року в країні в жахливих умовах, ми бачимо зростання соціальних стандартів. Щоб тут не говорили депутати про те, що мільйонери-депутати, які розповідають, що люди голодають і не допомагають їм. І в цей момент у нас в країні реальне зростання реальних доходів населення на 12% з урахуванням інфляції. В Росії за цей же рік, за рік, який минув, падіння реальних доходів мінус 8%. Це середній зарплат. Тому не треба тут розповідати казочок. Казочки полягають в тому, що у вас золотий батон. Де золоті батони, пане Юрію? Де золоті батони? Привезіть назад. У вас зарплата зросла. У мене золоті батони, ви не смішіть. Тут мільйонери розповідають, як тут страждає народ і, так би мовити, бороздять простори космосу. Тепер ми будемо говорити чесно. Народ треба лікувати, а не брехати йому в очі. І не розвішувати. Страждає через, в тому числі, безвідповідальність і популізм. І не треба їм солодкий сироп розвішувати, що під час війни можна купатись в шоколаді, нічого не роблячи. Щоб корейці прийшли до того життя, вони йшли взагалі без пенсії через важку працю. Ви хочете розповісти, що зараз можна щось десь перемахлювати, і всі будуть жити в шоколаді. Це брехня є. Це є брехня натуральна. І тому популізм – це дуже шалена і скажена брехня, яка фактично деморалізує народ, яка вкидає йому фальшиві тут ідеї, замість того, щоб сказати чесно, що робиться, що треба зробити. От я вам скажу, що робиться. От що робиться? По держзакупівлях є система ProZorro. Є економія з державного бюджету, яку раніше ваші, пане Юрію, друзі, крали собі в кишені, набивали і катались на літаках. Зараз вже цього немає. Зараз вже вони в Ростові китаються. По системі ProZorro. По системі ProZorro так само. Є по газу. До речі, по газу. У 2009 році Юлія Володимирівна написала, що в 2011 році буде зрівняння цін рівноважне імпортних і внутрішніх, тобто підняття тарифів. Фактично це зробилося. Замість того, щоб підняти це, похвалити, сказати добре, що ви виконали наш... Олександр, я прошу прощения, ви так довго, я понимаю, ждали слова, що вже рішили видати все, що у вас накопилось. Ну, все-таки, ну, тогда ви лишите слова ваших колег. Добре, я закінчую. Заканчивайте. І тому у нас є в трьох основних стовпах корупції, це держзакупівлі, це газ і митниця, є певні зрушення. Це ті величезні стовпи корупції, з яких висмоктувалися з країни. І якщо ви думаєте, що дуже легко знайти пенсію і дати всім людям в умовах, коли ампутовано 20% промисловості ворогом, то це ви дуже помиляєтесь. Якщо у вас є ці гроші, ви просто візьміть, принесіть і покладіть. Тобто критикувати огульно ви не призиваєте, понятно. Владимир, ваше мнення. Без транша, жизнь нам, жить нам или нет? Транша, чи є жизнь без траншу, чи ні? Рік прожили без траншу. Рік. І ситуація економічно була гірша, ніж зараз. А зараз, правильно Олександр сказав, вона поступово покращується. Тому це зараз не така смертельна річ, що от транш або нема життя, повний економічний чи соціальний колапс. Я на інше хочу звернути увагу. Щодо меморандумів МВФ і реальної політики.
Я нагадаю, 2008 рік, меморандум, який підписала Юлія Володимирівна, повністю не був виконаний. Але тоді йшлося і про обіг, про ринок землі, і про пенсійну реформу. Друге, 2010-2011 рік. Вже Азаров і Янукович. Юрій, ви вже казали. Уряд, на жаль, не спромігся. Юрій, дайте сказати. Я вас чув. Да. Так от, то теж схожі речі. Теж було і про пенсійну реформу, і про ринок землі. Да. Проблема в тому, що воно не виконувалось. І тому повторюється постійно. І от, на мій погляд, зараз і уряд, і от, що мені подобається, уряд готовий до співпраці з парламентом. Зараз треба дійсно сідати і разом думати над тим, яким чином, з яким змістом проводити пенсійну реформу. Василий, Те ж саме, я от одну річ скажу по земельній реформі. Коли починалася земельна реформа, кінець 90-х, початок 2000-х років, те ж саме казали, у нас соціалістична країна, не треба ніякого розпаювання, да, це не для українців. А вона дала поштовх аграрному сектору, який зараз один з стовпів української економіки. Тому треба від страшилок перейти до вироблення конкретних механізмів. Наприклад, у фермерів нема зараз грошей. Владимир, а давайте о механізмах во втором часі, просто я хочу дати успіти слово всім. Давайте від страшилок переходити до конструктивної дискусії. Василий Філіпчук, ваше мнение. Транш на таких условиях нужен Україні чи ні? Це 110-те питання, це не важливо. Є значно важливіші питання. Вся ця дискусія демонструє критичну, кричущу проблему, яка в нас зараз є. Це брак довіри світу до українського уряду, брак довіри українського суспільства до уряду. Розумієте, те, як наготувалися, те, як приховується, і те, яка реакція була після, показує, що ми не віримо один одному, ми не віримо уряд. Уряд не хоче вести відверту дискусію з суспільством щодо ключових питань. Ну, очевидно, що прийдеться збільшувати вік пенсійний. Очевидно, що прийдеться пройти через болючу реформу пенсії. Чому не показати суспільству 2-3 альтернативи? Сказати чесно, дивіться, ми можемо не підвищувати, але через 5 років буде катастрофа. Тобто ваш рецепт широкого обговорення з общественністю. Відвертого діалогу. Тарас Качка. Модель пенсійну міняти потрібно, а не возраст увеличувати. Не до грудня цього року. Це неможливо до грудня цього року. Насправді, це змінити. Повернімося до головної суті меморандуму. Головна суть меморандуму – це домовленість уряду з кредитором. І уряд, як частина, як конституційний орган, має своє бачення, як він буде працювати з Радою. Він висловив це бачення перед МВФ. Тому тепер він оприлюднює цей меморандум. Це все нормально. Тому не треба говорити про таємничість. Ніякої таємничості зараз не було. Але яка головна відмінність зараз від попереднього? Пане Юрію казав, що це майстерність не виконати і взяти гроші. От через це нам досі не вірять. Не виконати, через це нам досі не вірять. Через те, що 10 років ваші уряди обманювали. МВФ обманювали. ЄС. Тарас, вам все равно не ответят на эти вопросы. Просто короткий ответ на мой вопрос. Нам нужно выполнять эти условия ради очередного транша или нет? Тишина! Пане Юрію, все, я сказав, нам потрібно виконувати ці речі. Чому? Тому що пункт А, там немає жодного нового зобов'язання. Це все програма, це все коаліційна угода, це стратегія 2020, це те, про що і раніше дискутувалося. Просто треба це виконувати для того, щоб відновлювати довіру, навіть питання не про гроші. Довіру в суспільстві і довіру... Сергій, ви согласні чи ні? Я считаю, что самое главное – это менять структуру украинского экспорта и уходить от сырьевой экономики и проводить новую индустриализацию. Этому есть куча исторических примеров. Берем Объединенные Арабские Эмираты. Вроде бы как сырьевая экономика, одна из там богатейших, но при этом она вкладывает свои нефтяные доллары в развитие инфраструктуры и сегодня занимает первое место в Doing Business среди стран Ближнего Востока. Более того, пример Бразилии. Они были главными экспортерами сока гивеи, того материала, из которого добывался каучук. В то время, как только у них забрали семена сока гивеи и начали выращивать на территории Великобритании, сразу бразильская экономика упала. Что мы наблюдаем сегодня? Нам необходимо производить новые сложные товары. Есть, правильно сказал Фисенко касательно аграрного сектора. Но аграрный сектор – это не только пшеница.
Да, мы занимаем первые места по экспорту пшеницы. Но, к примеру, свинина, стоимость, объемы экспорта свинины из Примеры Украины уменьшилась порядка 25 раз. Я хочу, чтобы еще успел Тарас сказать свое слово. Тарас, пожалуйста. Дякую, дійшла черга. Я хочу сказати, що депутати маніпулюють, як завжди. Перша черга – це те, що порівнюючи з Кореєю чи з Сінгапуром, дві третини нашого парламенту сиділи би вже в тюрмі. Я впевнений в цьому, якщо б це була ця країна. Ну, ці приклади ніхто не любить називати серед політиків. Саме так. І що важливо, те, що, дивіться, зосереджується на найболючіших для людей питаннях. Залякати людей, в першу чергу. Ми говоримо про пенсійний вік, про те, що заберуть землю і так далі. А чому не говорять найважливіші речі? МВФ вимагає боротьби з корупцією, посилення антикорупційного бюро України, посилення інституційної спроможності, створення антикорупційних судів. Жоден депутат про це не хоче говорити, тому що це небезпека для них, а хоче говорити в першу чергу про підвищення віку пенсійного. Товариші, господа експерти, ви простите, що я дав вам мало времени, большую часть дискусії з'їли депутати, я і справлюсь в следующем часі, оставайтесь, пожалуйста, з нами. Дорогі зрителі, от ви тільки що слышали о том, що депутати маніпулюють. Я вам хочу сказати, що маніпулюють вони многими вещами вже начали манипулировать самым главным финансовым документом страны, бюджетом 2017 года. А ведь там прописаны и ваши зарплаты, и ваши пенсии, еще много чего, от чего зависит качество вашей жизни. Как оно изменится и всегда ли в лучшую сторону, поговорим в следующей части. Дождитесь обязательно. «Черное зеркало». Мы продолжаем. Спасибо, что дождались. В следующей части нашей программы мы будем говорить о цифрах. Но вы, пожалуйста, не пугайтесь. Разговор обещает быть ненудным. Ведь эти цифры касаются жизни каждого из вас в будущем году. Бюджет 2017. Его уже называют деньгами раздора. Депутаты уже успели поругаться и не раз. В чем же причина? Выясним. Так что, есть раздор или нет раздора? Рассорили вас уже эти деньги или все самые главные ссоры впереди? И в чем основные моменты трений? Игорь, давайте вы. Вы меньше всех говорили в прошлой части. Бюджет більш-менш збалансований. Але в чому головний трюк? Це в балансі між центральним бюджетом та місцевими бюджетами. Типовий приклад. Міносвіти обіцяє підняти зарплати вчителям на 30%. За такий бюджет я готовий голосувати вже завтра. Дивимося на бюджет, мінус 3 мільярди по субвенції. За рахунок чого? Нам уряд пояснює, окей, вся субвенція піде на зарплати, ми дозволяємо її витратити всю на зарплату, тоді можна плюс 30%. А от опалення, комуналка всіх шкіл і лікарень на місцеві бюджети. А чи є ці гроші в місцевих бюджетах? Чи радились з мерами? Я запитую про це прем'єра, і вибачте, я процитую, це нормально. Він каже, я їх заставлю волшебним пенділем. Це не системна робота. Тому що на місцевому бюджеті компенсація перевізникам, на місцевому бюджеті 30 соціальних категорій, які ми їм передали. Так, у них зараз перевиконання, але перевиконання на 10 мільярдів, а ми їх хочемо звалити зобов'язання на 30. І тоді хто буде відповідати за те, чи звільняти треба не педагогічний персонал, на що треба 2 мільярди, бібліотекарі, кухарі в школах, чи треба відключати тоді опалення в школі? Хто за це буде відповідати? На сьогодні уряд не може це сказати. Якщо скажуть, окей, ми будемо дивитися. Олександр, є що сказати? Звичайно, мені здається, ми знову говоримо про маніпуляцію. Давайте подивимося, повернемося до грудня 2014 року. Бюджетна децентралізація, зміни проведені тоді запропоновані урядами, які повністю реалізовані, сьогодні принесли в місцеві бюджети мільярди гривень. І ми всі це розуміємо. Ми можемо взяти офіційно, Оксана пішла, але взяти офіційну статистику по депозитам, по місцевим бюджетам. Ми бачимо профіцити, ми бачимо по містам, як обласним центрам, так і обласного значення. Ми маємо позитиви і профіцити по об'єднаним громадам. Але що ми тоді не встигли зробити? Не дали їм відповідні повноваження. Тобто ми підкріпили їх ресурсами, зараз ми говоримо про повноваження. Давайте говорити про комунальні заклади. Звичайно, це комунальні заклади місцевої влади. Що ми говоримо? Ми говоримо, у вас є ресурс, витрачаєте, утримуєте свої комунальні заклади. А що це? Це стимул до енергомодернізації. Вони зараз отримують центрального бюджету, чи 1 гривню, чи 3, вони її витрачають. Вони не зацікавлені, не вмотивовані в тому, щоб робити економію. Олександр, я хочу сразу уточнення внести, небольшую ясність. Місцеві влади бояться не повноважень, вони бояться обов'язків. Не путаємо ли ми тут ці поняття? Колеги, для того, щоб... Обязати і дати повноважень, це розновіщення. Чекайте, давайте одну хвилину. Для того,
для того, щоб підтримати ті міста, якщо можуть бути проблеми, в цьому проєкті бюджету до 15 мільярдів стабілізаційної дотації, яка може бути розподілена і між районом, між обласним бюджетом, якщо мале місто не зможе профінансувати такий заклад. Це теж уряд передбачив. Вручну? Не вручну, а відповідна форма, яка буде розрахована і витрачатися. Це також є в бюджеті 2017 року. Підтримка малих, якому треба допомогти. І жодних проблем тут немає. Але місто тоді буде зацікавлено в модернізації, в енергомодернізації свого закладу, школи, лікарні, установи. Ми говоримо про зовсім нові підходи. Не просто опалювати стіни, а отримувати послуг. Ми платимо за послугу. Будь ласка, опалення, енергомодернізація – це завдання місцевої влади. Ми дали на це ресурс. Витрачаєте? Чому? На бюджетах є кошти. Ви знаєте, я почну з позитиву, насправді, неочікувано, мабуть, да, для фракції «Батьківщина», тому що те, що бюджет подали зараз, і те, що ми його бачимо, і те, що ми його на комітеті дуже-дуже уважно розглядаємо, це, без сумніву, плюс. І я сподіваюся, що нас просто почують, і ті зміни, які ми запропонували, а ми запропонували зміни від всього нашого комітету Державної служби держбудівництва, то я сподіваюся, що вони якось простимулюють, щоб гроші з'явилися і знайти ці дотації. От те, що зараз сказав мій колега Ігор, у мене просто все дуже чітко підкріплено цифрами, я буду просто, да? Місцеві громади бояться не того, що їм дають обов'язки або повноваження. Вони бояться, що їм дають обов'язки, да? а фінансів на це не дають взагалі. І от це досить страшно, тому що це означає, що фінансів або не буде, або вони будуть шукати інші якісь джерела наповнення і перекидати щось інше. Або ми потім в авральному режимі, як було зараз по державній службі, коли ми додавали буквально гроші, яких не було 3 дні назад, да? І Оксана про це казала, будемо так само робити потім навесні. Ну, наприклад, які повноваження не профінансовані? Навантаження на місцеві бюджети, заборгованість дається по зарплаті непедагогічного персоналу. Ну, це бібліотекарі, там, кухарі, різноманітні лаборанти, уборщиці. Да. 9,2 мільярда. Взагалі відсутні компенсатори. Тобто люди будуть звільнятися, або їх будуть звільняти, або будуть скорочувати, або, ну, що будуть робити? Не зрозуміло. Тобто, скоріше всього, це та категорія, яка зараз ризикує не отримати зарплату. Ні, Саш, ну це... 70 мільярдів гривень профіциту місцевого бюджету. Про що ми говоримо? Кого вони будуть звільняти? Я ж дивлюся, що у них, що у них не проскомпенсовано. Це у нас було на комітеті. У них є доходи місцевих бюджетів. У них є 15 мільярдів стабілізаційна дотація. Кого вони будуть звільняти? Я ж тут не займаюся популізмом. Я кажу вам про дискусію, яка у нас була з заступником міністра фінансів. Заступником міністра фінансів. І ще раз. Заступником міністра фінансів. І він погодився. І він наші пропозиції прийняв на комітеті. Колеги, ну давайте теж не... Ну, хорошо. На секундочку. Значить, пільгові перевезення. 2,2 мільярди треба для цих пільгових перевезень. Немає грошей. Тобто, очевидно, їх не буде, цих пільгових перевезень, якщо не буде грошей. Далі. Видатки на утримання санаторіїв. А зараз у нас є законопроект передати ще видатки на утримання місцевих парків, природоохоронних зон і всього іншого. Немає цих грошей в бюджеті і не буде, якщо не передати. Ну і крім того, заборгованість по різниці в тарифах. Тут проблема, що тарифи піднялися. 7 мільярдів. Да? І плюс джерела надходження дуже багато закладені. Звідки вони будуть надходити? Від спецконфіскації. От тут у мене велика проблема, тому що ми дуже багато в бюджет позакладали і для місцевих бюджетів, і для армії на конфіскацію. Вони не пов'язані з спецконфіскацією. Зовсім не пов'язуються, Саш. Пов'язуються. 15 мільярдів стабілізаційної дотації. Я читаю. Наповнення інфраструктурної субвенції повністю з конфіскації. Так це фонд регіонального розвитку, зовсім інша частина. Да, але звідки ви її візьмете? Але де вона буде? Стабілізаційна дотація. Є проблеми. Уважаемые коллеги, вот действительно надо постараться, это действительно тема о цифрах, и надо сделать ее, чтобы мы говорили с людьми реалистичными вещами. Действительно, кроме того, что в бюджете, бюджет нам вовремя дали, кроме того, что действительно есть увеличение кстати, там регионального кстати, фонда. Такую ситуацию мы наблюдаем впервые, чуть ли не, я уже даже не помню, за сколько лет. Да, есть ряд позитивных моментов, и о них, безусловно, но надо говорить о реальных вещах и не прятать как бы достаточно большие проблемы. Это не то, что значит, не может быть идеального бюджета. Это значит, что в этих относительно красивых вещах прячутся серьезные проблемы. Вы говорите о профиците местных бюджетов. Да, действительно, профицит есть. У таких крупных городов, как там Одесса, допустим, Днепропетровск, Харьков, у таких успешных городов, предположим, как бывший Ильичевск, ныне Черноморск, там, Южный и так далее, разные. Но у большинства городов, мелких городов и в районных, и сельских бюджетов у них никакого профицита нету, а им передаются колоссальные полномочия, то, что вы хотите сделать. Я приведу пример этого года с профтехобразованием. Когда вы передали на местный уровень профтехобразование, вы бы сказали, что, дорогие друзья,
Мы передаем, вы же не передали полномочия, вы не передали собственность, вы передали только необходимое, чтобы местные бюджеты финансировали профтехнику. Можно я закончу? Можно я закончу? И вы под этим соусом, вы фактически пытаетесь уничтожить систему профтехобразования в стране. А система профтехобразования, я хочу сказать, можно я закончу? Я постараюсь недолго, я знаю формат передачи. Система профтехобразования, это та система, которая во многом не завязана на местное самоуправление. Система профтехобразования, это стратегия. Стратегическая вещь для страны, потому что это подготовка качественной рабочей силы, то, чем наша страна сильна. Еще один момент. Под эти, в этом бюджете 2017 года вы закладываете колоссальную мину. Вы пытаетесь по-тихому сделать административно-территориальную реформу, вроде говоря гражданам, что вы ее не делаете. В действительности вы под вывеской добровольного объединения территориальных громад делаете перекраивание, фактически перекраивание Украины. И вы заставляете, насильно заставляете самодостаточные громады объединяться так, как они не хотят. При этом абсолютно не учитывая интересы людей. Вы говорите, мы будем компенсировать громаде, там та объединенная громада получит деньги там на развитие и так далее. Вы же не говорите им, что это будет только в 2017 году. А в 2018 году эту громаду бросят на призволящий. Я знаю примеры, когда фактически уже идет перекраивание административно-территориального деления областей. Когда идет Николай, объединение громад. Возьмем ПТУ. Сразу неправда. Да, вы говорите про бюджет 2016 года. Содержание ПТУ идет на областной бюджет, кроме городов областного центра. Все, никаких малых городов. А если мы говорим про 2017 году, 2017 год ПТУ финансируется с областного бюджета и городов областных центров. А вы говорите опять неправду. Вы говорите про 2016, подождите. Ну, у нас тема какая? 2017 год. Вы говорите, ПТУ пошли на малый бюджет, и мы разваливаем профсоюз. Это неправда. 2017 год областной бюджет поддержит ПТУ. Я не передергивал. Точка. Смотрите, второй момент. Объединение территориальной громады. Вопрос не миллиардов объединенной территориальной громады, дать 17 или не дать. Вопрос в том, что громада, которая объединяется, вы посмотрите, какая колоссальная разница. 60% ПДФО, 5% акциза, налог на землю. Это своя инфраструктура, у них это свои полномочия, это другая страна. Акциза этого в сельских советах нет, о чем вы говорите? Вы передаете на местный уровень образования и здравоохранения. У меня к вам огромная просьба, в первую очередь депутатам. И вот, и все. Они впервые за много лет вам дали возможность обсуждать бюджет. Это уже плюс. Вспомните год назад, когда правительство Яценюка его вам бросило сверху. Это плюс. Чуть ли не в новогоднюю ночь. Я колено вас сломала и заставила голосовать за пустую папочку. Так, пожалуйста, обсуждайте. Не обменивайтесь колкостями и не забрасывайте друг друга голословными обвинениями. Ведите диалог, предлагайте. Татьяна Острікова. Татьяна Острікова, що устраивает, що не устраивает? Дві речі, які я хочу сказати, які не влаштовують. По-перше, вважаю, що фінансова децентралізація під загрозою зриву, і міста реально можуть не потягнути те навантаження, яке ви на них намагаєтесь перекласти по оплаті комунальних послуг, лікарень і шкіл. Поясню на конкретному прикладі. Це бюджет розвитку одного з міст Західної України становить 250 мільйонів гривень. З них на ПТУ, які переклали фінансування в минулому році, вони віддають 60 мільйонів гривень. На фінансування пільгового проїзду, який теж уряд Яценюка переклав, 30 мільйонів гривень. А з цими нововведеннями вони ще близько 80 мільйонів гривень будуть віддавати на оплату комунальних послуг. Питання, що залишиться на розвиток цього західноукраїнського міста? Друга річ, яку я хочу сказати, а потім ви мені дасте відповідь, це задекларовані 5,5 мільярдів гривень начебто на підтримку аграріїв, малих і середніх фермерів. Коли ми з'ясували, що насправді сидить в цій цифрі 5,5 мільярдів, тобто спецрежим забрали з 1 січня 2017 року, даємо прямі дотації. Виявляється, знову якісь хитрі маніпуляції. Ці 5,5 мільярдів включають в себе фінансування Міністерства аграрної політики, різних установ, дотичних до Міністерства, типу лісагентства, водагентства і так далі. Залишається напряму підтримку фермерів близько там 3,6 мільярдів. З них 1,5 мільярдів – це гроші від спецконфіскації, яких ніколи не буде. Що по факту виходить? Я хочу, щоб зараз всі селяни, всі малі і середні фермери зрозуміли, що в цьому бюджеті на їх підтримку закладено 2,173 мільярда гривень на прямі дотації, а не 5,5, як було задекларовано урядом. Ну, друзі, якщо ми з вами ведемо діалог, давайте його вести по-чесному. Або відновлюйте спецрежим, хоча б для тих, хто займається вирощуванням великої рогатої худоби, для молочарів, для овочівників, для садоводів.
не треба зерновикам, ці і так проживуть. Там всі експортери, вони отримали відшкодування ПДВ, їм і так добре. Або не дуріть нам голову, хоча б з нами, з депутатами, ведіть чесну дискусію. Якщо ви закладаєте, говорите, декларуєте, що ви 5,5 мільярдів закладаєте на прямі дотації, то це повинні бути чисто забезпечені гроші, а не гроші від спецконфіскації, гроші на утримання міністерств і так далі. Ну це не чесно. Я просто хочу сказати, що... Заради справедливості хочу сказати, що навіть 5,5 мільярдів, якби ми пустили, це було б мало. Але мало. Це не означає, що з цього треба побиватися. Цього року, я думаю, що ви погодитесь, дуже гарні пропозиції по податку на додану вартість. По тому, щоб він працював належним чином. Якщо він запрацює належним чином, то фермер не стане платити ПДВ, він стане збільшувати свій податковий кредит, то це його затрати зменшаться. Вони, групі, вони вміють нормально ПДВ. Працювати. Про що ви всі, хто фермери, які вміють нормально працювати, вони розуміють, що вони на звичайній системі можуть нормально жити. Андрій тому Ільєнко. Ці додаткові мільярди це мало, але все одно це в позитив. Андрій Ільєнко, а що нужно змінити в бюджеті? Щоб ви за нього дали свій голос. Ну, ви розумієте, бюджет, він має, на мій погляд, дві основні характеристики. З одного боку, це, безумовно, фіксація певна того, що є на даний час. Ну, тому що написати можна все завгодно, але є певні реалії. І це має бути фіксація, що реально відбувається в економіці. Але з іншого боку, це і інструмент моделювання ситуації на майбутнє. Це інструмент розуміння того, куди ми йдемо, що ми розмиваємо, як ми розподіляємо той ресурс, який в нас є. І от тут, на мій погляд, ми маємо найбільшу проблему. Тому що, насправді, стратегії, як такої, ми не бачимо. Є якісь речі, які відбуваються просто тактично, тому що це треба зробити зараз, бо є якісь нагальні питання. Але от я хотів би почути реально розуміння, як ми будемо розвивати нашу економіку, що ми будемо робити через 2 роки, через 3 роки, через 5 років. Те, з чим сьогодні є найбільша проблема. Тому що сьогодні нам кажуть, от ми маємо виконати якісь речі, ми маємо скоротити там, тому що нам потрібен наступний кредит МВФ. Ну ми ж не можемо все життя жити на кредити МВФ. Ми маємо розуміти, куди ми в результаті маємо прийти. Ну, і оце питання найключовіше. Тому що загалом, дійсно, це позитивний момент. Це позитивний момент, що сьогодні ми маємо час на те, щоб розглянути нормально, продискутувати бюджет. Мені дуже би хотілося, щоб це не просто була формальність, а щоб ті пропозиції, які будуть вноситися депутатами, комітетами, фракціями, вони в дійсності були би розглянуті були. І щоб це був в дійсності компроміс. Тоді, коли це буде компроміс, коли ми дійсно зробимо, тоді це буде більш якісний документ. Щодо того, чи голосувати, я можу сказати, що в нинішньому форматі... Звичайно, ми не будемо цього робити, але теоретично, ну, звичайно, якщо там будуть враховані всі пропозиції, то такий варіант можливий, але це треба говорити по факту документу, який буде ставитися в зал. У мене коротка репліка. Наскільки я знаю, Олександр може підтвердити, там вже є, от, закладається якраз планування на 2 роки. Да, там вже є цей експеримент, я так розумію, але все рівно це вже крок вперед. Давайте зараз відпрацюємо, що буде далі. Щодо компромісу, тут важливо не втратити баланс. От Ігор сказав, що позитив цього бюджету, що він достатньо збалансований. Але тут же в чому є небезпека? Якщо зараз почнемо, скажімо так, от давайте, наприклад, аграріям дамо більше. Да, за рахунок кого тоді? Або чого? От не втратити баланс, не втратити збалансованість. Тобто не загубіть одних, підтримує інших. Давайте, колеги, будемо відвертими. Уряд запропонував чесний бюджет. Він показав дохідну і видаткову частину. Бюджет дійсно передбачає середньостроковий прогноз на 3 роки. Це вперше, який ми плануємо, як буде розвиватися держава. Друге, бюджет має конкретні пріоритети. Ви подивіться, це не бюджет проїдання. Це бюджет, який має потужний інвестиційний ресурс. Дороги будуються, створення дорожнього фонду, мільярди гривень на дороги. Енергомодернізація, мільярди на енергомодернізацію. Аграрії, да, підтримка аграрії, ми хотіли би більше, покажіть нам дохідні бюджети. Але ми будемо підтримати малого фермера, той, який обробляє свою землю, той, який вирощує продукцію, а не великі агрохолдинги. Да, і це буде окрема програма, яка буде підтримувати фермерів. Фонд регіонального розвитку, інфраструктурні об'єкти в усіх областях і містах. Це конкретні ресурси, які будуть розвивати економіку. Далі, що уряд робить для того, щоб розвивати? Офіси незалучених іноземних інвестицій, індустріальні парки, підтримка експортерів, бюджет, який дозволить державі перейти від стабілізації до розвитку. Далі, соціальна сфера, подивіться, підвищення заробітних плат вчителів. Подивіться, вперше за 4 роки підписали генеральну угоду з профсоюзами. Можна?
і повністю виконується. Перший за раз. Короткі ремарки. Сергій, по очереді, Сергій. Просто один приклад. От ви говорите про те, що для вас пріоритет є об'єднані територіальні громади. Я запитую, чому, це приклад Житомирської області, чому 10 об'єднаних територіальних громад, тобто 100%, не отримали в проєкті бюджету жодної копійки дотації на фінансування закладів освіти і охорони здоров'я. Послухай, є пріоритет. Обманули людей. Вже розписано по районах. Тому що не трогали. Я просто закінчу. А є, наприклад, приклад, Народицький район, найбільш постраждалий від Чорнобильської катастрофи, який повністю об'єднався в об'єднану територіальну громаду. Він не отримав дотації на заклади охорони здоров'я і освіти ні як ОТГ, ні вже як район. Розумієте? Тобто я просив би вас це врахувати, тому що це обман людей, які об'єднали. Ми від системи ручного дотування до власного доходу. Подивіться, там 15 мільярдів розмір. Наступний момент. Те, що ви кажете, додаткові джерела. По тому ж прикладу Житомира. Бюджет передбачає зменшення бюджету розвитку міста, враховуючи те, що ви передали. А чому вже нужно це? Ще один важливий момент. Останній момент. Я вас запитую, чому не індексована допомога при народженні дитини хоча б на інфляцію, яку ви заклали в бюджет? Чому? Можна. Ви не хочете, щоб діти народжували з цієї країни? Я ще раз повторяю, Олександр, звісно, моя коротка ремарка. Я ще раз повторяю, все зараз в ваших руках. Обсуждайте, голосуйте, переписывайте. Смотрите, это вы даете Кабмину тот бюджет, который им нужно будет выполнять. Я закрываю эту тему. Извините. Все вопросы, которые вы хотите задать здесь, вы можете задавать на дне вопросов Кабмины в пятницу. Но туда вы не ходите. Потому что там нет телекамер и вашего рвения за народ не увидят зрители. Александр, спасибо вам. Мы заканчиваем эту тему. Я обещал вас отпустить. Всего доброго. А мы поговорим о том, почему все острые вопросы вы предпочитаете обсуждать на ток-шоу, а не в парламенте. Вы конкретно Сергей. Вы их только что спасли. Нет, я спас хронометраж своей программы. Честный бюджет. Позвольте. Почему Верховная Рада не рассматривает... Это нужно сказать. Честный бюджет. Что честный бюджет? Это власть крестьянам, земля, колхозе. Это будет первым бюджетом честным. Тот, где мы предусмотрим повышение минимальной заработной платы до уровня прожиточного минимума, чтобы на нее мог выжить гражданин. Ведь этот бюджет написан за счет простого человека. Сергей, вот я еще в чем раз трагедия этого бюджета. В IT. Сейчас такое, мяч на вашей стороне поля. Понимаете? Переписывайте я бюджет, кабиш. Голосуйте за него, повышайте все, что угодно. То, что происходит в сессионном зале, вы можете видеть из прямых трансляций телеканала «Рада». Не происходит там ничего, кроме как зачастую откровенного пиара, который потом переносится и в студии подобных политических ток-шоу. Мы хотели поговорить дальше. Что напоминает на сегодняшний день «Рада»? В каком изолированном мире она живет? И действительно ли заботится о нас с вами? Лично у меня, господа присутствующие, складывается мнение, что перевес в работе Рады этой осенью пока явный крен в сторону собственного пиара и каждого политика, и политических сил, которые там представлены, но никак не превалирует работа над законопроектами, которые реально могли бы помочь стране и в экономической, и во внешнеполитической деятельности. Кто-то со мной не согласен? Да, я не согласен. В чем же? Можно? Вы просто по-другому мне слова не дадите. В чем же? Сергей, вы же помните? Сергей, я вам только хочу напомнить, как я умею отбирать слово. Хорошо? Я помню, да. У меня большой опыт в этом смысле. Я вам хочу сказать следующее. Ну, разумеется, Рада недееспособна. Разумеется, нету коалиции. Так она же голосует. Подождите. Работает, принимает решение. Я не член коалиции. Я написал заявление полгода назад о выходе. А спросите Парубия, почему он агент, почему он националист, агента Кремля, не выводит из коалиции. Почему он ее из фракции тоже написал?
Он не оглашает. Почему он агента Кремля не хочет выгнать из коалиции, из фракции ББ? Почему Порубий не оглашает мое заявление? Видно, дорожат мною. Сергей, знаете, я что хочу только ответить что было? По сути. Классический пример самопиара. Я по сути хочу ответить. Ну, давайте скажем честно, ребят. Сердечное признание. Ребят, я хочу сказать вам, давайте честно признаем. Эта Рада больше ничего продуцировать не может. Эта Рада может формировать только этот спектакль и подготовку к выборам. Она превратилась в большой, длинный рекламный ролик. Но который очень дорогой для простых избирателей. И поэтому нам нужно всем принять решение и идти на выборы. Нам нужно идти на выборы, несмотря на то, кого выберут украинские граждане. Вот эти новые элиты, те новые партии, которые зайдут в Раду, это будет последний шанс для Украины сохраниться и стать на новый, абсолютно содержательный, абсолютно перспективный курс будущего, новый курс Сергей, для страны. Сергей, этот призыв от вас уже звучал. Спасибо, мы его помним. Просто будет Владимир, уничтожена. Скажите вы, как человек, который наблюдает извне за нашими политиками, больше пиара или все-таки забота о стране? Нет, ну пиара, естественно, хватает. Как же без пиара? Политики без пиара у нас быть не может. Но на что я хочу обратить внимание. Вот если мы сравним предыдущую сессию и нынешнюю, вот эта сессия все признают. Более спокойная такая, меньше конфликтов, практически нет блокирования трибуны. Если мы посмотрим на результаты голосования, удивительная речь. Вот все говорят, нет коалиции, нет голосов, а принимаются решения. Большинство законопроектов, которые выносятся на голосование, принимаются. Вы обратили внимание, что за эти полтора месяца, ну чуть менее полутора месяцев, выносились-то на обсуждение вопросы очень обтекаемые, без острых углов, которые не способны рассорить коалицию. Змины до державного бюджету, это обтекаемые вопросы. Погодите, погодите, вы еще не голосовали за бюджет. Змины за бюджет, 16 вопросов. Дорожный фонд. Более того, хорошо, хотите по существу? Я вам привожу последнее заявление вице-премьера по вопросам евроинтеграции Ванны Климпуш-Цинцадзе. У вас в парламенте пылится 56 законопроектов по, грубо говоря, по европейской карте, которые Верховная Рада должна принять для ратификации угоды меж ЕС на Украину. Можно назову два, которые приняли? Да, это по НКРЭ. Евросоюз настаивал на этом законопроекте. Да. И по энергетическому можно рынку. Можно, Тарас, скажите больше. Во-первых, 26 проєктів. Дійсно, Іванна Орестівна передавала лист по євроінтеграційних проєктах. Цього тижня прийняли три базових стратегічних екологічних... Ні, 56. Слова Івана Кліпуш. Я просто перевіряв. 56. Добре, навіть якщо 56. Тобто частина з них ще потребує дискусії в комітетах, над ними робота йде. Тобто там є проблеми, безумовно. Але на цьому тижні, якщо до продуктивності, три базових екологічних закони про європейських є. По стратегічній оцінці, по впливу на довкілля, по басейному управлінню річками. По касових апаратах рішення теж прийнято. По інвестиційних парках контроверсійний закон в першому читанні прийнятий. Зміни до бюджету теж на поточний рік прийняті. Тобто Рада насправді працює і по євроінтеграційних питаннях. Хорошо, але давайте вспомнимо, скільки времени предлагается обществу тратить на обсуждение вопросов визового режима, введение визового режима с Россией. Безумовно, є проблема. Введение каких-то сумасшедших, ну, я не знаю, я не хочу употреблять слово ненормальных, но мне сложно найти определение этой инициативе, обязательств гастролирующих из России актеров подписывать какие-то осуждения аннексии Крыма. Треба сказати, Ольга Червакова вчера очень хорошо сказала об этой инициативе. Треба сказати, що законопроектов, которые, в общем-то, вызывают бурю в обществе, много пены ненужной, У мене виникає вопрос, от яких проблем відвлікається внимание? Для чого ця димовая завеса? Продовжайте. Я продовжу тоді. Я тут хотів сказати про інше. Насправді, в тих умовах, тих реформ, які ми взяли на себе, нам потрібно справді спокійніший, робочіший парламент для того, щоб... Там є багато речей. По енергетиці трохи просунулись по регулятору. Зараз ринок електроенергетики треба працювати. По дорожньому фонду в першому читанні прочитали, але закон про залізничний транспорт завис в комітеті. Закон по автомобільному транспорті завис в комітеті. Дуже системні закони, над ними складно працювати. Але питання полягає в чому? Питання полягає в тому, що наступний парламент буде так само складним. Тобто в нас насправді складне суспільство, цей складний парламент, як-не-як відображає стан цього суспільства. Тому консенсус треба шукати тут. Не шляхом перевиборів, а шляхом діалогу між собою. Тетяна, тільки ви услышите, тільки, пожалуйста, мій вопрос. Тарас говорить о том, скільки законопроєктів зависає. Скільки зависає більше полусотні законопроєктів важливих для України на путі к ЄС, говорить віце-прем'єр.
почему парламент рассматривает всю неделю вопросы, на которых можно, будем откровенны, только распиариться, повысить свой рейтинг и как дымовой завесой прикрыть очень острые вопросы, которые сейчас стоят перед Украиной. Вы питали про дымовую завесу. Я коротко скажу щодо візового режиму, що це з Росією. Це давно треба було зробити і знати, хто до нас заїжджає з країни-агресора під час війни і нищить нашу державу зсередини. І цю справу потрібно було зробити 2 роки тому. А перш перед тим, як це робити, треба було визнати війну війною, а окуповані території назвати окупованими територіями. А зараз це робиться. Возникає логічний вопрос, чому це не було зроблено тоді? От, власне, самопоміч подала відповідний законопроект про окуповані території. Він не розглядається так само, як і євроінтеграційні закони. Але чому це робиться зараз? Чому зараз ця ініціатива з'являється? Які вона дасть практичні результати? На сьогоднішній день це просто намагання, ну, скажімо так, певний піар з метою там встановити дуже патріотичний імідж чинної влади. А насправді відволікається наша з вами увага від того, що є намагання провалити реформу державної служби. Там, де президент хоче одноосібно призначати губернаторів і голів РДА. Намагається Генеральна прокуратура всупереч положенням Конституції повернути собі функції загального нагляду, функції підтримання обвинувачення в судах і так далі. Йдуть торги за підслідність НАБУ. От від цього відволікається наша з вами увага. Ви сказали, що цей законопроект, що візи потрібно було вводити ще 2,5 роки назад. Зараз за їх введення ратувала одна політична сила – Народний фронт. Коли представитель Народного фронту був прем'єром, и ровно 2 года назад, когда вопрос касался виз, я процитирую, что он говорил, что... 7 раз отмерь, 1 раз отмерь. Сейчас я найду, да. Ця проблема має важливий гуманітарний вимір для самої України, бо у беззавереженні безвізового режиму зацікавлена дуже велика кількість громадян України, в першу чергу на сході та півдні нашої держави, які їздять в Росію на заробітки, чи мають родинні стосунки по той бік кордону. Ви знаєте, скільки... Это вопрос введения виз очень сложный. Я не могу ответить сам на него. Скорее, я сторонник этого введения, но еще тогда, 2,5 года назад. Сейчас у меня возникает вопрос, а почему Народный фронт, который лишился премьера Яценюка, заговорил о введении виз сейчас? Не потому ли, что зарубичаны, украинцы из России переводят там каждый год, знаете сколько? До 1,5 миллиардов долларов. Это один транш от МВФ. Не для того ли, но не для того ли, но вот чисто гипотетически предположить, чтобы сказать, а уряд Гройсмана хуже оказался. Да, это здесь есть очень простое технологическое политическое решение у Народного фронта. Они понимают, что это награбленное, эти миллиарды долларов награбленные мафией Яценюка, нужно будет после новых выборов в парламент, а они все равно будут, что бы мы тут ни говорили, как-то защитить, потому что придет новая власть и будет крутить уши кролику Яценюку. Он должен попасть в парламент хотя бы с 5% поддержки граждан. Где это поле? Юго-Восток? Нет. Центральная Украина? Его там ну, просто съедят и жарят, на центральном, особенно в Полтаве, в Полтавской области. А, может быть, Западная Украина? Здесь вопрос. Я считаю, что они продумали четкий план, как отобрать у правых голоса, например, у свободы, у правого сектора, у тех, кто придерживается националистических взглядов. И теперь играет в национализм. Но этого не выйдет. Он продал Крым, этот подонок продал Крым, этот подонок продал Донбасс. Мы Сергей, больше не дадим торговать спасибо. Украину. Андрей Ильенко, вот я уверен, что вы согласитесь со мной, что визовый режим с Россией сложный вопрос. Скорее всего, вы за введение. Там, насправді, нічого складного немає. Нам треба було не просто візовий режим вводити, там треба було розривати. Дивіться, тобто те, що вони зараз намагаються, очевидно, там якісь свої політтехнологічні цілі виконувати, і те, що вони раніше цього не робили, це очевидно. Коли вони мали можливість, ну, це ясно. Але я хочу по суті питання сказати. Тому що я теж згоден, що треба було 2,5 роки. У нас взагалі в програмі «Свободи» 10 років тому було написано, що треба візовий режим з Росією. Коли нам багато хто з нинішніх ура-патріотів казали, що взагалі, як ви думаєте, Росія наш друг і тому подібне. А, більше того, ми 2,5 роки тому казали, що треба негайно розривати дипломатичні стосунки з агресором. Як, до речі, це зробила Грузія в 2008 році. Ми говорили про цілу низку законопроєктів про те, щоб повністю припинити будь-які торгові стосунки з агресором і так далі. Але дивіться, в чому суть. Це те, що це треба було робити давним-давно, це факт.
І те, що вони цього не зробили, це теж факт. Але це не значить, що цього не можна робити зараз. Бо якщо ми не помили руки зараз, це не значить, що ми їх ніколи не маємо мити, розумієте? Ми колись маємо це зробити. Тобто тут же ж справа в тому, що, розумієте, замість того, щоб зараз спекулювати і говорити про людей, там, заробітчан, треба говорити про те, що вони всі сьогодні під ризиком величезним. Що будь-який громадянин України, який їде в Росію сьогодні, він ризикує своїм життям, свободою і здоров'ям. Тому що завтра його оголосять шпіоном. Завтра йому скажуть, що він хоче щось там підірвати міст. Завтра йому скажуть, що він інформує, значить, в Україну там інформацію, як війська рухаються, чи ще щось там. А потім ми будемо його визволяти, ми потім будемо обвинювати і так далі. Я, можливо, з вашої точки зрення мислю, але я, наприклад, не можу осуждати тих заробітчан, які їдуть в Росію на заробітки. Тому що, ну, мабуть, це найпосліднє, за що можна осуждати чоловіка, коли він думає про те... Ви почули, що я сказав? Я сказав. Я веду к другому, що, мабуть, їм потрібно не об'яснювати. Я согласен, що це плохо, але, мабуть, їм в першу чергу нужно здесь создать условия, це чтобы никто собой. Не уезжал. Це само собой. Але ви ще один момент, що у нас, знаєте, тут відволікаємо ми один одного. У нас є один фактор, який нас відволікає. Цей фактор називається війна. От він нас відволікає, розумієте? Вона є. От ми поховали 2 дні тому нашого Мирослава Мислу, який загинув на фронті. 24 роки хлопцю. Це 50-й свободівець, який загинув на Майдані і на війні. От є цей фактор, який нас відволікає. І от, можливо, ми маємо на нього теж зважати і маєте свою політику захисту національних інтересів, а не весь час сказати, знаєте, ой, 2 роки тому треба було робити, все вже не робимо, бо вже ж не зробили. Андрій, ну, тим обідніше вам должно було наблюдати, когда в Верховной Раде и на теме войны в том числе пиарятся некоторые политики. Но это же есть. Це правда, але треба говорити. Знаєте, я думаю, що нам важливо зрозуміти одне. Кожному політику дадуть, я сподіваюся, оцінку на виборах. І що він брехав і так далі, я думаю, люди все пам'ятають. Поки ми бачимо, але нам треба. Все-таки розуміти одне, що є якісь, мають бути якісь питання, державницькі питання. Питання війни, питання захисту нашої національної честі, які мають об'єднати нас, якщо ми хочемо далі взагалі існувати як держава. От що я хотів сказати. Я зрозумів. Сергій, а ви наблюдаєте попытки, бачите попытки своїх колег по коаліції, соратників, так сказати, повисити свої рейтинги? Я думаю, що найкращим підвищенням рейтингу будь-якого політика є його безпосередня депутатська діяльність. Ми почали тему вже хвилин 15 тому, працюється чи не працююча Рада, правильно? Робота в Верховній Раді – це ж не тільки пленарка, це не тільки пленарний тиждень, це робота в комітетах. От в минулому тижні у нас був робота бюджетного комітету, а я голова підкомітету з питань державного боргу і фінансування бюджету. Ми прийняли і обговорили бюджет з приблизно 50-60 головними розпорядниками і другого рівня коштів. Це дуже марудна робота, яка займала приблизно 10 годин щодня. От один мій колега, член бюджетного комітету, який присутній тут, я хотів би запитати, на скількох засіданнях він взяв участь? А це конкретна робота, яка дуже марудна, яка не видна на камери. Це теж велика частина. А робота на окрузі? Це величезна частина нашої роботи, якщо депутат-мажоритарник. Про те, що говорить Сергій Каплін, це величезна робота. Приїхати від коаліції і не боятися їздити сьогодні по селам, це теж достатньо серйозний цей. Честь вам і хвала, і огромне спасибо за те, що ви працювали. Але я вам хочу напомнити, що в це час, наприклад, ваші колеги в другому комітеті, депутати, по питанням моралі, розвлекалися як могли, придумували і видали на гора законопроект, на який, я не знаю, я, наприклад, лично сміявся. Это о публичном признании аннексии Крыма с российскими артистами. Ну, неужели украинские законотворцы должны тратить на это время? Объясните мне, пожалуйста. Возможно, эксперты, Алена, вы. Знаете, когда закончились рейтинги и закончились все возможности, что сделать, то для пиару остается делать только это, да? А вот я просто хочу сказать про то, как работала Рада на этом тижні, но я, на самом деле, думаю, что на этом тижні она работала нормально. И если вы увидите, мы, например, будучи в жесткой оппозиции, да, мы поддерживали экологические инициативы, мы поддерживали экономические инициативы. Но питання в том, что не поддерживаются наші ініціативи, да? І от в якийсь момент, ну скільки ми можемо йти на компроміси, якщо нас не чують. Ми, наприклад, на відміну от від пана Капліна, якого я, в принципі, поважаю, запропонували до бюджету зміни не в частині того, що треба перевибори зробити, а ми запропонували дуже конкретні зміни, як наповнити бюджет. Ну, наприклад, є закон, де я співавтор, і мій колега Сергій Євтушок співавтор, про легалізацію видобутку бурштину, який би дав, ну, будь ласка, не перебувайте мене, ну я не так часто говорю, я дівчина все ж таки. Ми з профспілками. Колеги, ну це просто невічливо. Я щось розробили пропозиції до бюджету. Колеги,
вже Гройсман дав доручення всім міністерствам опрацювати всі ці речі. 18 числа буде засідання в форматі профспілки Кабінет міністрів. Я вам не заважаю, коли ви мене перебуваєте. Я вам не заважаю просто себе перебувати. Ми свої позиції, тому не треба перекручувати. Я вам слова не давав, спасибо, Альона. Да. Ви заканчуєте. Вибачте, що я вам заважала себе перебити. Да? Альона. Так ось, і ми надали пропозицію конкретно легалізація бурштину. Закон ніяк не може дойти. Він в першому читанні пройшов, у другому два роки не може дойти, тому що він закриває величезну корупцію, а дає до бюджету приблизно 7-8 мільярдів гривень. Да? Три закони про деофшоризацію, подані дуже давно, дають до бюджету там від 50 до 70 мільярдів гривень. Ми не знаємо скільки, бо не знаємо, скільки вивезено. Чому ми ці речі не використовуємо? Чому опозицію не чують там, де вона хоче закрити корупційні? Ви називаєте дуже важливі речі. Я питаюсь добитися все одно відповіді на питання. Ви називаєте дуже правильні законопроекти. Сергій називає правильно наработки. Андрій, Ігор, все це правильно. Чому общество вибрасуються постійно скандальні теми? Об актерах. Мені здається, о том, що 70 років були окупації, от іменно в цей момент нужно этот законопроект носити, ми являємося наследниками ООН. Відверто мені здається, що просто... говорила, хорошими ділами прославитися нельзя. Чим скандальні тема, чим вона конфліктна, но всі ці теми забрасуються, обратите внимание, в парламент той політичної силой, кстати, которая на сьогоднішній день имеет 1% довіри. Меньше. Это в рамках статистической погрешности. Себе внимание хотят поднять рейтинг. В том, как привлекать внимание, эти люди мастера, потому что, ну, я могу пример последний привести, который связан с нашим телеканалом. Вот смотрите, как работает эта схема. На этой неделе был очень важный суд для нашей редакции. Поджог новостейной студии Интера, ну, то есть нас, вот этого места, где мы сидим, на этой неделе суд признал терактом. Почему для нас это важно? Потому что, если верить расследованию оппозиционного блока депутатов, люди Авакова называются прямыми исполнителями, близкие люди Авакова, прямыми исполнителями этого поджога. Расследование ведет МВД. Мы можем сомневаться, имеем право в том, что оно будет объективным. Теракт, значит, дело передается в СБУ, как мы и просили. Что делается на этой неделе? Быстро перебегается под Интер и переключается внимание общественности к главному офису, где стоит забор после последних акций протеста. И переключается вопрос, фокус внимания простых зрителей, простых украинцев на то, законный ли стоит этот забор или нет. Теракт никто не обсуждает. Два дня колотнеча по всем каналам, на которых есть связи, о том, что это просто вот незаконная установка забора, и только в этом вопрос. Понимаете? Разницу чувствуете? Я думаю, что люди... Больше об этом и говорить не будем. Я думаю, что люди и все понимают. Здесь нечего обсуждать, абсолютно. Но приемчики вот такие используются везде, и в политике тоже. Николай. Это элементарная смена повестки дня, потому что власти действительно нужно отвечать за содеянное, за развал экономики, за обнищание людей, за нереализацию Минских соглашений перед мировым сообществом. Вот когда те, кто жег Интер, говорили, что вот это там рупор оппозиционного блока. Вот оцените, сколько выступали за эти два часа, допустим, Павленко и я, и сколько говорили все остальные. Это действительно место, где и та телекомпания, которая Николай, действительно... Николай, вот тебе обеспечивает... спасибо. Одну секунду, спасибо. Одну секундочку. Одну секундочку. Я хочу сказать о другом. В последние несколько недель власть развернула против оппозиционного блока тотальную войну в части дутыми, абсолютно выдуманными уголовными делами, обысками, угрозами прямого физического уничтожения наших однопартийцев. Задача одна. Задача поменять повестку дня. Рассказать, что вот есть эти мифические злодеи, которые хотят все там, которые агенты, запроданцы и так далее. Вот вы говорили о визовом режиме с Российской Федерацией. Вот хочется спросить, а как быть с теми людьми, которые на сегодняшний день работают в Российской Федерации. И кто-то... Одну секундочку, Андрей, при всем нашем с вами... Я вас никогда не перебиваю. Одну секундочку. Вы понимаете ответные действия Российской Федерации на эти вещи? И как будет с территориями, которые на сегодняшний день не контролируются Украиной, части Донецкой и Луганской областей? Кто-то прогнозировал действия Российской Федерации в части выдачи паспортов нашим гражданам на эту ситуацию? А давайте мы спросим об этом Василия Филипчука, он все-таки эксперт по внешней политике. Василий.
обговорення в Раді питання візового режиму – це чистий цинічний піар. Чому? Тому що Рада не має жодних повноважень з даного питання. Для того, щоб запровадити візовий режим з Росією, навіть президент не потрібен. Це має бути постанова Кабінету міністрів України. І цинізм полягає в тому, що уряд Яценюка в січні цього року обговорював це питання, обговорював дану міжнародову угоду, вніс маленьку правку, вийняв внутрішні паспорта серед списку документів, які потрібні для того, щоб перетнути кордон з Російською Федерацією, але нічого не зробив для того, щоб ввести візовий режим з Російською Федерацією. Тобто це чистий цинічний піар. Якщо потрібно припинити рух по кордон, між Україною і Росією через кордон, не потрібно навіть відміняти візовий режим. Для цього потрібно просте рішення Кабінету міністрів, яким повністю блокується з міркування національної безпеки перетин кордону. Все, крапка. Це можна зробити за півгодини, якщо є для цього політична воля. Але у нас, що дійсно мала зробити Верховна Рада? У нас було просто вигідніше стіну возводити, понимаєте? От що мала зробити Верховна Рада? В неї є прямі повноваження, обговорення, визначення засад зовнішньої політики. У нас немає мети. Ми не знаємо, що ми будемо робити з Росією. У нас немає обговорення ні в суспільстві, ні в парламенті, яке майбутнє нашої країни і у відносинах з Росією, з якою у нас війна, і у відносинах з Європою, де у нас угода про асоціацію, яка не має перспективи членства. Тобто, яке майбутнє нашої країни? Ми перше маємо дати відповідь на це питання і тільки потім говорити, що ми робимо з Росією, чи вводимо візовий режим, чи навпаки шукаємо шляхи примирення і так далі. Це завдання Верховної Ради. Оце треба говорити, а це не популярна тема. Тому обирається така гаряча. Обирається та, на яку можна заробити бали літеральні. Тарас, вам слово. Дякую. Якщо коротко, візовий режим дійсно потрібен, тому що Україна воює з Росією. Це ми всі визнаємо, а чомусь не хочемо зробити наступний крок. Але це не підстава для піару. Інша абсолютно тема – це економічна співпраця з Росією. Дуже легко сказати, що ми повинні розірвати будь-яку співпрацю і зупинити, але давайте подумаємо, що далі. Наприклад, Україна користується ядерними матеріалами з Росії. Якщо розриваються комерційні зв'язки між Україною і Росією, зупиняються атомні електростанції України. Це катастрофа. Катастрофа. Тому треба, щоб ці питання обговорили фахівці, а не люди, які просто привикли багато говорити і не відповідати за свої слова. Дискусія повинна бути, во-первых, професіональна, а во-вторых, як можна широко, я так розумію. Сергій, да, вам слово. Мені дуже понравилось, як уважаемый мною Андрій Ільєнко заявив о том, що нам необхідно не тільки розривати безвізовий режим, но і прекращати любые комунікації з Російською Федерацією. Я вам скажу более того. Самое интересное, что со Львова ежедневно в Москву ездит забитый поезд. Каждый день. И поэтому большой вопрос, кто ездит работать в Российскую Федерацию? Львовяне или жители... А вы кто? Вы с Витки? Да. С Киева? Я тоже с Киева. Я кажу про той регіон, який є ядром електоральним для всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перш за все. Ну, значить, давайте так. Дуже вам дякую. Я можу вам сказати, ще раз повторити, що будь-яка людина, яка їде в Росію, вона величезний ризик робить. Більше того, я моральний аспект цього питання хочу сказати. Це погано, що так відбувається. Тому, і не буду повторюватися, єдине, що я хотів би прокоментувати щодо гастролів, бо я, це очевидно, ну дивіться, якщо приїжджає сюди до нас людина, яка публічно підтримує Путіна, яка підтримувала, кричала «Крим наш», підтримувала вбивство українців, приїжджає і тут сьогодні заробляє... У нас є і вже працюють санкційні списки, так, Андрій. Слухайте, а навіщо нам... Є СБУ, яка має право... Ну і кого арештували? У нас приїжджають зараз вже весь Київ обвішаний, приїжджають російські попса, російська знову тут нам, значить, гроші заробляти і розказують про дружбу, єдиний народ і так далі. Ми маємо захистити свій інформаційний простір, чи ми просто взагалі маємо створити тут ситуацію, коли ми самі себе принижуємо? Андрій, а я вам відвічую, сюди їхати. Я вам відвічую, приведу другий примір, Лія Хіджакова, яка виступає з відкритою, громкою антиукраїнською позицією. Ще хто? Хоча б раді нього. Хорошо, Макаревич, Робітяков, три людини, далі що? Хоча б раді них. Ти публічно сказав, що ти не підтримуєш війну проти України. Ні, там не так. Тому то і справа. Послухайте, я категорично вважаю, що нема чого тут робити сьогодні під час війни з Росією російським артистам. Вони не мають сьогодні виступати в Україні. Тому що у нас сьогодні війна з Росією. Крапка. Так при чому тут? Послухайте, я маю Липецьку фабрику. Про що ви говорите? Обговорення йде. Послухайте, давайте ми угодити тему. Те, що у нас Липецька фабрика, те, що у нас бізнес російський, це...
першу чергу не має бути. Але і цього теж не має бути. Бо так виходить, що у нас в парламенті, я так розумію, любителі російської попси зібралися. Їм дуже не вистачає тут. Якщо тут вони не можуть договоритися, ви можете представити, як складно їм працювати в Верховній Раді. Поки ви нас дивилися, у вас була можливість проголосувати на нашому сайті подробності.ua і відповісти на питання. Чим більше зайняті депутати на сьогоднішній день? Покажіть нам, будь ласка, результати відповідей. Роботою або собственним піаром? Товарищи режиссеры, помогите, пожалуйста. Работой, думаю, 23-25% наших телезрителей, 75% уверены, что вы занимаетесь собственным пиаром. Это было «Черное зеркало». Мы на сегодня вынуждены закончить, мы перебрали уже время. Спасибо, что смотрели, и обязательно встретимся с вами ровно через неделю. Всего доброго.